А ось хто вирішуватиме проблеми учасників антитерористичної операції у найближчому майбутньому? Орієнтовано 25 жовтня 2015 року в Україні мають відбутися місцеві вибори. Кандидати готуються до цієї події вже давно. Виборцям теж слід орієнтуватися в місцевому політикумі. Тут стануть у пригоді експерти-політологи. Одне з довгоочікуваних нововведень, що передбачає законопроект про місцеві вибори – відкриті партійні списки. Если раньше каждый из кандидатов, вот они пришли, купили место, можно я пойду от вашей партии, вот вам 5000 долларов, я пойду. Да, да, пожалуйста. И партия превращалась в некий базар, вот, особенно мелкие партии, которые очень успешно торговали разрешением, правом на выдвижение от себя. А дальше, ну, прошел, не прошел, неважно. И депутат абсолютно спокойно игнорировал партию. То сейчас получается, что усиливается очень серьезная роль партии, и кандидаты не могут просто заниматься только собой. Експерти підкреслюють, в нових умовах надзвичайно важливою буде співпраця партій з місцевими елітами. Вважаю, що політична партія, яка зможе налагодити конкретний діалог, віднайти політичні еліти, еліти на селі, в районному центрі, які мають невеличкий хоча б фінансовий ресурс, і особливо це кадровий ресурс, вони зможуть дати результат для усієї партії. Взагалі буде недостатньо заробити авторитет парочці лідерів партії. Необхідна копітка робота усіх партійців на всіх рівнях. А на це здатні далеко не всі політичні сили. Ні одна політична партія не має до сих пір розгалуженої системи партійної по всій області. Жодна. Більш всього до цієї виборчої кампанії підготовлена, на мій погляд, підготовлена опозиційний блок. Більш-менш працює нормально і починає роботу блок Петра Порошенка «Солідарність». Дещо залишилось нормальних, серйозних партійців, які зможуть зробити партійну роботу Комуністичної партії України. Прогнозують таку конфігурацію у нових радах. Провладні, опозиційні сили. Плюс ті, хто назвуть себе у передвиборчій кампанії третьою силою, наголошуючи на незаангажованості ні старою, ані новою владою. З опозиційних реально можна розглядати тільки опоблок. Ну, плюс еще раз відродження, которое будет играть на этом поле, но которое, по моим данным, не является реальной оппозицией. Серйозними претендентами на посаду Миколаївського міського голови наші експерти вважають 5-7 кандидатів. Але висунуться, вважають, втричі більше бажаючих. Тепер нашого мера мають обирати в 2 тури. Це, на думку експертів, вбиває як явище інститут технічних кандидатів. Якщо раніше, так, достатньо було відбрати буквально 5-7% голосів, як ми бачили, наприклад, на майських виборах, да, мера, коли просто, добавив кандидата з похожими фамілією на Ісакова, да, отобрали буквально кілька процентів, які якраз і привели б Ісакова до перемоги. Прогнозують оновлення приблизно на 2/3 складу місцевих рад. Водночас проєкт закону передбачає скорочення кількості депутатських місць. Наприклад, у Миколаївській міськраді замість 90 їх стане 52. В процесі цих виборів може скластися ситуація, коли конкретний кандидат набере більшість голосів на конкретній дільниці, але якщо його політична сила не подолає загальний відсотковий бар'єр – 5 для партії або 7 для блоків, то депутатом стане представник сили, котра набрала прохідний бал, навіть якщо безпосередньо за нього проголосувала менша кількість виборців. Більшість озвучених думок – лише попередні прогнози, адже закон про місцеві вибори проголосований поки що лише в першому читанні. Федір Бондар, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.